От у тебе локтики не повинні згинатися. А, розуміла? Тепер качай 30 разів. 19-річна Марина вчиться надавати першу допомогу людині, яка перебуває в критичному стані. Майстер-клас прямо на пляжі проводять фахівці ДСНС. Крім невідкладної допомоги, відпочивальникам показують і те, що на часі. Вибухонебезпечні предмети, які можуть травмувати не тільки на суходолі, а й в воді. Зараз іде повномасштабне вторгнення в нашу країну. І зараз таких предметів дуже багато, їх можуть знаходити діти, можуть знаходити дорослі, і люди вони повинні знати, для чого ці предмети, що з ними робити, якщо ти їх знайшов. Водолаз Володимир Відничук виносить із води потерпілого. На щастя, це реконструкція подій, коли надзвичайники рятують людину. Спеціаліст розповідає, як правильно витягнути потопельника на суходіл. Якщо у нас дозволяє час, ми скидаємо верхній одяг, скидаємо взуття. Якщо час не дозволяє, скидаємо взуття, вивертаємо кармани, щоб у нас не було зайвого опору води. До людини намагаємось підійти ззаду, тому що людина буде знаходитись в паніці, їй буде страшно, можемо піднирнути, притопити людину, але знову таки, щоб знаходитись ззаду від неї, беремо її під пахви і транспортуємо так, як нам зручно, в бік берегу. Цю руку ми долоню потерпілого до щоки, ногу повністю підтягуємо і перевертаємо. Як тільки потопаючого витягли з води, відразу розпочинають надання першої медичної допомоги. За можливості, треба відразу викликати медичну допомогу, а до її прибуття не припиняти спроб відновити дихання людини. Допомогу потерпілому, якого витягли з води, показала інструкторка обласної організації товариства Червоного Хреста Олександра Мушин. На даному випадку це був потопельник. Надати зробити серцево-легеневу реанімацію, якщо це потрібно, якщо людина в нас відсутнє дихання або це дихання затруднене. В цьому випадку ми починаємо обов'язково з 5 вдувань, так як людина в нас була під водою, потім розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. 3 натискань, 2 вдування і так до або повного виснаження рятувальника, або до приїзду швидкої допомоги. Наразі фахівці ДСНС Кіровоградської області мають усе необхідне сучасне оснащення, аби максимально швидко відреагувати та врятувати людину, яка втопилась. Серед них комплекти водолазного обладнання з відкритою системою дихання, ехолот та рація для зв'язку водолазів під водою. Радіостанція, підводний радіозв'язок. Складається підводний радіозв'язок із наземної частини передатчика і підводної частини для спілкування безпосередньо, яка вдягається на водолаза. Усе це діло функціонує дистанційно. Спілкуватись є можливість на відстань до 500 метрів. Руслан Бабіюк, рятувальник на місцевому пляжі села Катеринівка, чергує на пості з 9 ранку і до 8 години вечора. Із засобів порятунку має рятувальні круги, жилети, гучномовець та бінокль. Стежимо за ситуацією на воді, приглядаємо, проводимо інструктажі, доводимо до відома людей про ситуацію на цьому водойомі. Водойом глибокий. Таких екстрених випадків у нас тут би, слава Богу, не було. Цьогоріч кількість загиблих на водоймах Кіровоградщини становить 18 осіб, але й інші перестороги. В період воєнного стану є ракетна небезпека. Це стосується і відпочинку біля водойм. Фахівці ДСНС зазначили, що жоден пляж не забезпечений захисними спорудами. Тож проводити час просто неба під час сигналу повітряної тривоги небезпечно. Нагадаємо, поблизу Кропивницького офіційно є 8 місць масового відпочинку на водних об'єктах. До речі, не всі вони обстежені водолазами на підводні небезпечні предмети. При небезпеці одразу телефонуйте 101. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.